Ти би повірила, що у Меньківцях може такий виноград бути. Каже жителька Меньковиць Кам'янець-Подільського району Галина Вострецова. Пробуйте. Подивіться, які грони. Жінка каже, має 70 сортів столового винограду і в її садибу приходять екскурсії поглянути на виноград. Приходять дивитися і не вірять. Вони не вірять, що це в нас таке може бути. Побачили, ти вже тоді повірять. Да. Оце такі великі грони. Може, в когось і більше є, може, хтось краще вміє доглядати. Цього року дуже дощі, ми кропимо. Правда, кропила два рази содою і мідним купоросом. Цей виноград, як вам сказати, це для душі. Для душі. Я його не продаю, тим більше, що його і не дуже хочуть наші люди брати. Та каже, чому з чоловіком вирішили зробити виноградник? Чоловіка померла мама і дала нам трохи грошей після смерті, якби перейшло. От, ми купили то і лишилося ще 2000. Я кажу, давай купимо винограду. Він каже, ти що ми будемо з ним робити? Я кажу, будемо людям роздавати. Честь покійної мами, от, що вона... Я ж можу спокоже. Взяв він мене з двома дітьми, і вона ніколи словочка не сказала, і ще дала нам гроші після смерті. Я вгощаю людей виноградом. Я тішуся, я радуюся. Я радуюся, що я можу. За її словами, виноградна лоза вимагає багато праці. Ой, Боже, це все хоче уваги. Все хоче сапання, хоче підкормки, хоче водички. Все підв'язується. Пішов ураган, все пообривав. От, знов підв'язуємо. Це з Луганська виноград. Мені один луганчанин вислав 4 сорта. Це з Луганська. От, як жалко. Люди трудилися, там все мали. А ще, каже Галина, цього року вона здійснила свою дитячу мрію – наїстися до схочу кавунів. Вони в неї вродили рясно. Один коло одного. Я ще сама не бачила. От Галька буде їсти цього року. Каже, кавуни бачила на сільському баштані в своєму дитинстві. Там був кусок землі, зараз лісом поросло. І я так вийду, бо я на горбі жила, от, вийду і я бачу той город з кавунами. У мене така була мечта, як би наїстися. Там велика площа була тих кавунів. А от огірки, які Галина також роздає односельцям, добре вродили з третього разу. Просто таке насіння. Я садила три рази. Що посажу? Засклепило. Що посажу? Не зійшло. Що посажу? Немає. А я сажу. Я зібрала. Відер 20 точно. І це ще завтра піду збирати і людям знову віддам, бо ж вони мені просто, я накатала, мені не треба вже більше. Галина каже, в її садибі не все для столу, багато й для краси. Як от 95 тільки трояндових кущів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.